Ну, можете попробувати. Зміть, попробуйте. І що? Солодко-кисла. Солодко-кисла. Наталія продає чорниці неподалік Коростенського залізничного вокзалу. Жінка розповіла, що ягоди збирала у селі Веселівка разом із чоловіком. Наталія каже, назбирала 9 літрів чорниць. Приїхали в 10 годин, а приїхали в 4. Комарів то небагато, але ягід теж багато. Ну, така баночка 50, така 100. Антоніна розповіла, що продає чорниці з Ушомира. Жінка каже, що ягоди збирають її онуки. Попит на ягоди слабкий. Півлітрову банку чорниць продає по 45 гривень. Гривень 45. А літрова? А літрова 90. Беріть з чистої зони, чи вам не треба? Це два хлопчики. Часов 5. Василь Степушенко каже, що поки не купує чорниці. Чекає, що ціна на лісові ягоди знизиться. То в залежності, в кого яка пенсія. Як у мене 3-400 пенсія, так це дорого. А в кого по 15 є, то там не дорого. Сергій купив літр чорниць за 100 гривень. Чоловік розповів, що спробував сам збирати лісові ягоди і після цього зрозумів, що ціна на ягоди з лісу невелика. Я тільки змог жменьку набрати, з'їсти і все. А далі мене комари заїдали. Далі я вже не збирав. Вже не міг просто. А чи ще будете купувати ягоди? Буду. А як оцінюєте ціна? Це дорого чи це нормально? Нормально. Воно того стоїть. Це труд тяжкий. Гриби-лисички у Коростені продають по 80-100 гривень за літрову банку. Тетяна з Коростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.